Економія на мільярди. Завдяки реструктуризації зовнішнього боргу Україна заощадить майже 6 мільярдів доларів. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду зазначив, що ці кошти допоможуть зберегти макрофінансову стабільність, посилити стійкість української економіки та збільшити міць армії. Напередодні іноземні інвестори України погодилися на відтермінування платежів за зовнішнім боргом до 2024 року з можливою пролонгацією ще на рік. Про це і не тільки. Ми поговоримо із нашим гостем Сергій Марченко, міністр фінансів України, у нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Нині, пане міністре, у мене до вас чимало питань, бо є багато інформприводів. І, зокрема, Міністерству фінансів вдалося переконати іноземних інвесторів і отримати відстрочку по виплатам за комерційним зовнішнім боргом. Тож, про яку суму йдеться, що нам це дає і чи важко далися вам переговори? Так, звичайно, це непростий процес, тому що я вважаю, що потрібно платити за своїми зобов'язаннями. Але в нас така ситуація, що ми вимушені пішли на цей крок, і потрібно відмітити, що інвестори були схильні нас підтримати. Це приватні інвестори, і дали згоду на відтермінування сплати тіла і відсотків. Це дасть нам змогу зекономити десь приблизно 6 мільярдів доларів найближчі 2 роки. А в цілому ми вели перемовини про відтермінування сплати наших зобов'язань на суму близько 20 мільярдів доларів. І які перспективи? Ну, ми вчора отримали позитивне рішення. Ну, саме на 6, а от якщо глобально? Глобальні перспективи виграти війну і жити як нормальна цивілізована країна. Незалежна, яка має можливість запозичити на ринках капіталу і віддавати повністю взяті на себе зобов'язання. Але це питання, скажімо так, трошки буде відкладене в часі до виграшу у війні. Агентство США з міжнародного розвитку виділить Україні ще 4,5 мільярди доларів. Перший транш коли отримаємо і на що плануєте спрямувати ці кошти? Це частина з пакета 7,5 мільярдів доларів США, які були виділені Сполученими Штатами ще на початку літа. Ми вже отримали частину траншів, це вже залишок 4,5 мільярди. І в цьому місці ми очікуємо на 3 мільярди доларів, і півтора буде у вересні місяці. Що, чим нам допомагають ці гроші? Ці гроші дозволяють нам фінансувати всі наші критично необхідні видатки від виплати пенсій до заробітних плат освітян, медиків, з тим, щоб ми наші власні ресурси, податки могли спрямовувати на фінансування нашої армії. Фінансову допомогу ми чекаємо і від Європи. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер пообіцяв допомогти якнайшвидше отримати кошти, а от раніше саме Німеччині дорікали у затягуванні. А що ж змінилося? Ну, Німеччина дала нам мільярд євро грантових коштів, і це найбільша після Штатів грантова допомога, тому я б не звинувачував би Німеччину в якихось недружніх діях. І бажання Німеччини було трошки переформатувати допомогу взагалі ЄС. Але в даному випадку це трошки могло зашкодити нам. І я радий, що міністр фінансів нас підтримує і готовий підтримувати виділення України макрофінансової допомоги. Збалансувати, я так розумію, витрати і втрати хоча б трошки. Це ініціатива ввести і податок на імпорт. Хоча і непопулярний крок, але ж давайте розберемося, кого він торкнеться і для чого це робиться. Ну, поки що це питання дискутується. Перед тим, як вводити такого роду податки і ініціативи, треба зрозуміти вплив на конкретні сектора економіки України, конкретний бізнес, як це вплине на бізнес, тому що я не вважаю, що це має бути ефект фіскальний, звичайно, від такого податку буде, але не йде мета фіскального ефекту, тобто податки не є основним, є задача збалансувати попит і пропозицію на ринку валюти і зменшити попит на імпортні товари. Але це питання, знову ж таки, дискутується. І
до остаточного вирішення питання до впливу, до оцінки впливу на економічних агентів, поки що ця ініціатива в процесі дискусії. Окей, але якщо спрогнозовувати, змодельовувати, як цей податок може позначитися на цінах і на яку групу товарів? Всі імпортні групи товарів можуть подорожчати. Але знову ж таки, давайте поки що не говорити про те, що це вже як доконаний факт. А треба зрозуміти для початку, який вплив може бути цього податку, і потім прийняти рішення. Виважене, прораховане з відповідними наслідками і розрахунками. До цього часу це просто елемент дискусії, не більше того. Держбюджет 2023 у Кабміні обіцяють його написати до середини вересня. Наскільки цей фронтовий бюджет відрізнятиметься концептуально від держбюджету України попередніх років? Наскільки важко його складати? Яким буде дефіцит? Це, звичайно, з одного боку складний, а з іншого боку простий бюджет. Простий чому? Тому що в нас видатки зрозумілі, видатки соціального захисту, освіта, медицина, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи і військові видатки. От і весь бюджет. Тобто бюджет в нас досить простий з цього боку, але досить складний з того боку, що у нас джерела фінансування передбачатиме залучення зовнішньої допомоги, зовнішньої підтримки. І якщо в цьому році дефіцит перевищує там уже 25-26%, то наступний бюджет, якщо може бути більш м'яким, то незначно. І це також треба враховувати, і це те, що робить його надзвичайно складним, тому що це потребуватиме пошуку підтримки в наших партнерів і пошуку кредитів, грантів для того, щоб профінансувати цей бюджет. А як ви ставитеся до ідеї проводити реформу митниці, наприклад, і от наскільки збільшилося, чи є там якісь позитивні зрушення, надходжень саме з цього напрямку? До будь-яких ідей я відношусь по реформі митниці позитивно. Головне, щоб були відповідні наслідки в частині наповнення бюджету і в частині захисту економічних інтересів держави. Тому зараз митниця працює, зокрема, в липні краще, ніж це було в березні-квітні в частині збору податків. Я волію оцінювати роботу митниці саме по цьому критерію. А в майбутньому, враховуючи, що ми інтегруємося до європейського товариства, митниця – це один з фронтів ключових факторів змін. Я думаю, що наша митниця буде суттєво реформована саме тому, що ми маємо бути адаптовані до правил і процедур, які діють в Європейському Союзі. Я дякую вам за відповіді, пане міністре. До нових включень. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами на прямому зв'язку.